Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Депутатка Безугла атакувала у своєму дописі одразу усіх діячів, хто приймав участь в урочистому відзначенні Ліни Костенко та Валерія Залужного. Після нагородження 94-річної поетеси, шістидесятниці та живого класика Ліни Костенко та колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного званням почесний громадянин Києва, Київради, сталася політична сварка. Нардепка Мар'яна Безугла на своїй сторінці у Фейсбук постом не лише спробувала віднести нагородження до політичного контексту, а й образила поетесу та генерала. Тоді ж і самі депутати виявили своє незадоволення, адже Віталій Кличко вирішив внести ще одне питання до урочистостей, яке здавалося політично забарвленим. Прямо перед врученням почесних звань киянам вони поставили на голосування перейменування проспекту Правди на проспект ЄС. Столичні депутати від фракції «Слуга народу» вийшли з залу, розцінивши це як угоду на користь фракції «Європейська солідарність», чиї представники активно пропагували таке перейменування протягом усього 2023 року. Однак пост у Фейсбук викликав більш глибоку та несподівану реакцію, не таку, як очікували київські слуги. Про ухилянта і політичну біжутерію – ганьба, коли родичі легендарної особистості використовують старечу слабкість для політичних дивідендів, написала у Фейсбук депутатка Мар'яна Безугла. Цей пост, як часто трапляється останнім часом, викликав активну реакцію з боку частини суспільства. Протягом лише одного дня під ним встигли відзначитись більше 700 коментаторів. Багато з коментарів були сповнені хейту та різкої критики. Кожен читав допис індивідуально, і більшість побачили в ньому три основні моменти. Депутатка зневажливо висміяла 94-річну поетесу. Вона назвала Залужного ухилянтом, і сам акт нагородження був сприйнятий зі зневагою. От ви зараз обізвали ухилянтом людину, завдяки якій зараз не пересмикаєтесь перед російськими господарями, а іншу, величнішу, обізвали політичною біжутерією. Тоді хто ви на їх фоні? Задався питанням Михайло Казмирчук. А користувачка Інна Чорнобай процитувала строфу самої Ліни Костенко. Як легко плюнути в велике, у нього тоно попаде, усе бридке й усе безлике, тоді й ціну собі складе. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.